Продовжуємо марафон «Єдині новини» завдяки Збройним силам України у київській студії інформаційної служби «Інтера» Олексій Фадієв. Вітаю. З зелених горошок, огірки, м'ясо, овочі. Скільки доведеться заплатити за традиційну новорічну страву? Адже ціни лізуть угору. Причому не лише в Україні. Мої колеги вивчили ціни в Україні і в Європі. Тож усе про так званий індекс олів'є вам розкажуть Олена Логінова у Києві та Олена Абрамович у Брюсселі. Ну а наприкінці матеріалу столичний шеф-кухар розкаже свій спосіб готування цієї традиційної страви. Символ новорічного столу. Стабільно кожен Новий рік, на день народження завжди в мене олів'є і все. Більше ніяких салатів не треба. Традиційний олів'є. Чи не перейшов він до списку елітних салатів? Так, я зараз огурчики взяла по 70 гривень, 4 штуки свіжих. Уже все закупила. Для мене це буде дорого однозначно. Ми розкажемо вам все про ціни на популярний салат, а ще порівняємо їх з європейськими. І покажемо секрети приготування традиційного олів'є разом із шеф-кухарем. Тож починаємо. Я купуватиму продукти в одному з київських супермаркетів, а моя колега Олена Абрамович у брюссельському. Пізніше порівняємо кінцеву вартість кілограму олів'є в Україні та Бельгії. Спочатку я йду по овочі. Картопля – один з інгредієнтів олів'є. До речі, її ціна найдешевша. Ось такий варіант немитої картоплі за 8,50. Червоні сорти можна взяти по 11,50. Теж ціни досить демократичні. 4 картоплини на салат вистачить. Далі морква. Я взяла найдешевший варіант по 21 гривні за кіло. Ціни навіть перед святами нижче, ніж були влітку. Та все ж, якщо порівняти з минулим роком, морква подорожчала удвічі. Далі цибуля – кілограм 30 гривень. І продукт, який побив усі цінові рекорди – яйця. У порівнянні з минулим роком ціни на них виросли удвічі. Тут є варіанти по 72 гривні за десяток, по 80 і навіть дорожче. Але ми візьмемо ось такий найекономніший варіант – 6 гривень, 10 копійок за штуку. А поки я збираю продукти на салат, спілкуюсь із людьми. Українці кажуть, олів'є традиційно – король новорічного столу. Бо це класична їда на столі, перша головна. Це салат дитинства, як його можна не любити. Це, як було заведено, стандартна ковбаска, докторська, горошок. І солоні огірки. Мені зважують 4. Огірочки теж недешеве задоволення. За них я заплатила 45 гривень, 110 за кіло. Тепер іду по зелений горошок, баночка 37 гривень. І, звичайно, яке ж олів'є без ковбаси або м'яса. І цей інгредієнт у салаті один з найдорожчих. Куряча грудка – 132 гривні за кіло, а от варена ковбаса ще дорожче. Ось такий варіант класичної лікарської ковбаси зараз зі знижкою коштує 250 гривень. І наостанок беру майонез. Йдемо на касу. Дуже недешево цього року нам буде коштувати олів'є – 280 гривень. За підрахунками експертів, за рік індекс олів'є подорожчав на 45%. А що ж з цінами на продукти в Європі? Скільки там коштує наш традиційний олів'є? Знайти інгредієнти для олів'є у Європі, хоч його тут і не їдять, не проблема. Адже набір продуктів простий. Ми забігли в міський магазин, він такий невеличкий, але в принципі усі продукти, які нам потрібні, тут є. Отож, цибуля. А на ціннику €49 за кілограм, це 60 гривень по теперішньому курсу, і нам вона потрібна одна. Торік цибулю ми купували на третину дешевше. Зросла у ціні й картопля. Картопля €70 фактично за кілограм. І це приблизно 70 гривень. Морква – €10, тобто 44 гривні за кілограм. Стандартна ціна. Яйця ж цьогоріч 6 штук коштують стільки ж, за скільки торік можна було купити десяток. Яйця коштують €2,40 за 6 штук, це 96 гривень, але це найдорожчі, ті, що дешевші, за €2, тобто за 80 гривень уже розібрали. Порожні полиці там, де дешевші цінники – це дуже характерна ситуація для тутешніх магазинів. За статистикою, їжа у Бельгії подорожчала на 15%. І це насправді для населення доволі така жахаюча цифра, тому що зазвичай річне подорожчання становить не більше, ніж 2-3, максимум 5%. Така ж ситуація у сусідній Франції. Проте там завжди було дешевше порівняно з Бельгією. Туди чимало бельгійців їдуть на закупи перед святами. Помітне зростання ціни на їжу і в Німеччині. Причину високих цін усі добре розуміють. Це енергетична криза, яку спричинила Росія. Звісно, дорожче. Я б сказала, 10%. Та це, мабуть, не порівняти з труднощами в Україні, не лише з цінами на їжу. Так що нам нема на що скаржитись. Набір для олів'є нам обійшовся у 18,96 євро, тобто 750 гривень. Різниця з Україною суттєва, та варто не забувати і про різницю в зарплатах. Повертаємося в Київ, аби нарешті приготувати те, заради чого ми ходили по магазинах. Ми в одному з київських ресторанів. Сьогодні будемо готувати олів'є за традиційним рецептом. З нами шеф-кухар Олексій Повторейко. Олексію, вітаю. Добрий день. Добрий день. Олексію, з чого будемо починати? Традиційне олів'є у нас складається з огірків, з чогось м'ясного, з овочів, з якоїсь зелені. Це салат або зелена цибуля, або можна ріпчату цибулю. Це яйця або курячі, або перепелині. У нас перепелині і зелений горошок. Все просто. Саме головне – це провансальський майонез. Саме якісна заправка, в нашому випадку майонез, дуже важлива складова. Тож замінювати його на сметану не варто. Поки я чищу картоплю, трохи згадуємо історію. Придумав цей рецепт класичний, ну не класичний, а авторський на той час. Це Люм'єр Олів'є. Це дуже-дуже така ключова фігура в кулінарії. Француз, який собі заробив дуже-дуже великий авторитет в кулінарному світі. Він зробив з простих на той час, але смачних інгредієнтів дуже смачний салат. А в принципі, той перший рецепт, який був створений, він відрізнявся значно від того, що ми зараз знаємо? В них замість нашої колбаси, яка в нас є, да, лікарська, у них були або цесарка, або курка, або фазан. Тож на той час олів'є вважався доволі дорогим салатом. В чому секрет смачного, вдалого олів'є? Це свіжі, натуральні, класні продукти. Це душа, з якою робить кухар цю страву. І це баланс смаків. Я маю на увазі, щоб там чуть-чуть соль була, чуть-чуть цукор був, чуть-чуть кислинка. Кислинку нас дає наш маринований огірок. Свіжість дає свіжий огірок і лист салату. Зараз рецептів олів'є безліч. Інколи замість м'яса та ковбаси кладуть рибу. До речі, зелений горошок можна замінити на консервовану кукурудзу. А чи можна олів'є здешевити? Без м'яса, з одним огірком соленим. Але зробити, я вам сказав, дуже смачну заправку, він буде смачний, але без м'яса. А ми вже завершуємо. Додаємо зовсім трохи цукру, солі та спецій. І перед подачею на стіл обов'язково декоруємо. Ось такі два варіанти олів'є у нас вийшла. Індивідуальна подача, хоча так можна зробити за бажанням і вдома на святковий стіл. І ось такий варіант для святкового столу домашнього. Обидва варіанти дуже гарні, дуже апетитні. Дорогі українці, вітаємо вас з наступаючим Новим роком. З наступаючим Новим роком. Бажаю мирного неба і смачної кухні в кожній родині. Олена Логінова, Володимир Самченко, Вадим Ривун, Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.